Віталій Паливода – учасник антитерористичної операції. З 2014-го служив в батальйоні «Полтава». Я прийшов добровольцем туди. Туди була можливість через ЗСУ, через добровольчі батальйони. Батальйон «Полтава» вважався як добровольчий. Чоловік розповідає, разом з побратимами захищав Маріуполь, Володарськ, Новоайдар. Був навідником танку. Вже тут, на мирній території, продовжує боротися. Але тепер за власну земельну ділянку. Було заявлення влади, було заявлення всіх прем'єр-міністрів, президента, що учасникам АТО надається переважне право. І понятно, що йшли ми не раді землі, не раді чого, але от у нас з'явилася можливість в мирний час оформити якісь свої пільги. І звернулися в геокадастр, нам об'яснили, може я неправильно називаю якісь терміни там юридичні, що от є вільна земельна ділянка. Ми почали на неї претендувати. Зараз судовий процес. До суду звернувся власник фермерського господарства Сергій Василенко. У 2007-му він взяв в оренду земельну ділянку у Решетилівському районі площею 70 гектарів строком на 5 років. Даний фермер ще в 2012 році, в нього закінчили всі права на дану земельну ділянку. По цей час він незаконно нею користується. У серпні 2016-го 21 учасник АТО отримав дозвіл Держгеокадастру на право власності 42 гектарів землі. Але, як виявилося, на ній посіви фермера Сергія Василенка. Хоча договір оренди закінчився ще 5 років тому, чоловік продовжує користуватися землею. Зараз виникла ситуація про те, що на його земельні ділянки, які він перебувають у його користуванні, надали земельні ділянки учасникам АТО. Те, що розробляє і робить головне управління Держгеокадастру, ми не можемо відповідати за його дії. У нас суто своє питання – визнати поновленим договір оренди. Ми вважаємо, що цей позов, який був від фермера до управління Держгеокадастру, він повністю не підлягає задоволенню. І ця земля повинна залишитися за учасниками антитерористичної операції. От фермер поступає негідно, він принижує нас, він принижує наші права. І правда за нами. Ми надіємося на справедливе рішення суду. Відбулося третє судове засідання, під час якого суд ухвалив рішення відмовити фермеру Василенку у продовженні його договору оренди і фактично дозволив учасникам АТО закінчити оформлення земельних ділянок у власність. Наталія Чуд, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.